У Золотниківській об'єднаній громаді мешкає понад 9 тисяч осіб. Аби оформити субсидію чи взяти довідку, люди мусили їхати до найближчого центру, а це більш ніж 30 кілометрів. Після відкриття ЦНАПу всі адміністративні послуги доступні в Золотниках. Наприклад, їхати до району, а щоб прийти старенький якусь, чи хату переписати, чи ще щось, прийшли собі тут, хай буде півгодини почекати, чи годину, то й приймуть, а в районі то всі приїжджають до району, скільки людей. Наприклад, з нашого села Соснова, Соколова, то вже маєте трьох, а цілий район то великий, а то маємо своя громада, свої папери оформили, та й все, набагато буде легше. Я прийшла сюди отримати довідку про склад сім'ї. Ну, звичайно, що тут зручніше, не треба вже їхати в район, не потрібно вести додаткові документи, все на місці. На створення центру витратили понад 1 400 000 гривень, з яких 600 тисяч – кошти місцевого бюджету. Він обладнаний сучасною технікою зі спеціалізованим програмним забезпеченням. Її надала програма «Юліт з Європою». При створенні ЦНАПу використали шведський досвід надання зручних та доступних послуг, зазначає керівник програми та перший секретар посольства Швеції в Україні Камеран Худур. Це облегчає життя. Людям не треба буде бігати в різні міста, щоб отримати справку в одному місці, потім отримати вторую справку і третю. Человек приходит сюда очень удобно, встречается с администратором, которому мы обучили, и в общении с администратором уже получает тот сервис, который ему положен. Перевірив якість надання послуг у новому ЦНАПі Володимир Гройсман. Прем'єр-міністр намагався отримати довідку про реєстрацію місця проживання та оформити субсидію. Світло, затишно, прозоро, з прекрасними працівниками, абсолютно повністю відповідає. Я глибоко переконаний, що з певним часом це буде місце, в якому люди дійсно отримують задоволені, якісні послуги. І зрозуміло, що те, що я побачив, колектив є привітним, це дуже важливо. Важливо прийняти людину просто по-людськи, допомогти, вирішити проблему. Загалом в області вже діє 23 таких центри. Торік установи надали більше 200 тисяч адміністративних послуг жителям Тернопільщини. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.